Починаємо випуск з резонансної київської події. Пострілом у спину у столиці серед білого дня вбили поліцейського. Це сталося у Шевченківському районі. Тіло полковника одного з департаментів національної поліції знайшли у автівці. На місці вбивства знаходиться наш журналіст Валерій Бакус. Дізнаємося у нього деталі. Валеро, чи вдалося вам щось з'ясувати? Вітаю, Софіє. З деталей відомо, що зухвале вбивство сталося просто посеред двору одного з житлових масивів на Дорогожичах. Тіло чоловіка без ознак життя, який перебував у автомобілі, побачили перехожі, які і викликали 102. Правоохоронці, які приїхали на виклик, констатували смерть від 2 кульових поранень у тулуб і підтвердили також, що вбитий був працівником одного з підрозділів Національної поліції. Згодом стало відомо, що чоловік тут перебував на службовому завданні, він вів спостереження про те, кому і навіщо треба було вкорочувати віку правоохоронцеві. Зараз розбираються в поліції по гарячих слідах. Поліцейські намагаються знайти вбивцю, роблять квартирний обхід. Просто зараз намагаються вилучити відео з камер спостереження, які, ймовірно, могли б зафіксувати вбивство. І ще скажу, що зараз вже і тіло, і гільзи, і кулі, які, до речі, пройшли крізь тіло і застрягли в приборній дошці автомобіля, вже відвезли на експертизу, аби встановити, що за тип зброї, з якої вбивця стріляв по правоохоронцеві. Зараз вже в поліції відкрили кримінальне провадження по статті «Вбивство з корисних мотивів». Проте це не єдина версія, яку розглядають правоохоронці. Ще є версія вбивства з метою з корисних мотивів, да, як я вже сказав. Це вся інформація. Поки що, Софіє, далі слово тобі. Дякуємо. Це був наш кореспондент Валерій Бакус з останніми подробицями зухвалого вбивства посеред білого дня поліцейського у Києві.